Вітаю! Розпочну сьогодні з моторошної аварії на трасі Київ-Одеса. Це вже друга подібна ДТП за цей тиждень. На 451-му кілометрі дороги в напрямку півдня зіштовхнулись дві вантажівки, а далі сталася масштабна пожежа. Поліції розповіли, що одна з вантажівок стояла на узбіччі, аж раптом у неї врізалась фура, що їхала позаду. Кажуть, водій не впорався з керуванням. Більше жодних пояснень. Відомо, що після удару вантажівка, яка врізалась у припарковану машину, миттєво спалахнула, тож шансів врятувати водія просто не було. Чоловік загинув на місці. Згодом вогонь перекинувся і на другу вантажівку. Врешті полум'я довелося приборкувати рятувальникам. Розслідувати причини цієї автокатастрофи будуть слідчі у рамках кримінального провадження. Далі розповім подробиці пожежі у столичній багатоповерхівці. Надзвичайна подія сталася серед ночі у будинку на вулиці Тетяни Яблонської. Давайте на вихід, все, під вами квартира горить дуже сильно. Дзвоніть сусідів і на вихід. Боже. Вогонь спалахнув у квартирі на 6-му поверсі. Далеко не усі сусіди знали про займання, тож насамперед рятувальники та патрульні почали обходити квартири 5-го, 6-го та 7-го поверхів, щоб евакуювати людей. Виходимо. Швидше виходимо! Куди? Я нічого не бачу. Хто тут ще є? Це просто жах опинитися на місці цих людей. Когось від хвилювання охопила паніка. У деяких квартирах були літні люди, які не могли отак швидко покинути оселю. Та врешті за допомогою екстрених служб вдалося усіх вивести на свіже повітря, тож ніхто не постраждав. Коли вогонь загасили, правоохоронці виявили і власника згорілої квартири. Кажуть, що він може бути причетний до виникнення вогню. Але як саме, в поліції поки не розголошують. Триває слідство. А тепер розкажу вам про молодих грабіжниць-гастролерок із Харкова, які поїхали до Дніпра ошукувати довірливих пенсіонерок. Ось, власне, ця підступна парочка. Одній усього 20 років, другій 26. І заради грошей вони ладні на все. Дві жінки під приводом соціальних служб потрапили до помешкання літньої жінки. Дівчата почали розказувати 82-річній бабусі про якісь додаткові виплати від держави. Звісно, що старенька зацікавилась і з повною упевненістю, що гості – це соціальні працівниці, почала шукати документи і якось розкрила свою схованку із грошима. Коли жінка показала, де знаходяться її заощадження, вищевказані громадянки забрали гроші та намагалися втекти. Підступні дівчата зухвало пограбували пенсіонерку і втекли. Я так розумію, що постраждала одразу ж повідомила про злочин до поліції, вже невдовзі підозрюваних затримали та, як доказ, вилучили у них вкрадені гроші. Уважно подивіться на ці фото. Якщо хтось став жертвою цих грабіжниць, поліції просять звертатись за телефоном 096-884-8394. Слідчі вже розпочали кримінальне провадження за статтею «Грабіж» і саме з'ясовують кількість епізодів, до яких можуть бути причетні жінки. А тепер розкажу про масштабну пожежу на Рівненщині. Там спалахнув сухостій. У вогні опинилося одразу кілька сіл Сарненського району. Від із окна, із хати, село Будімля, Добровицький район, ето тьма, дивіться, і тут. Ето горить, просто уже радом. Схоже на захід сонця, але насправді так горять поля. Загальна площа пожежі приблизно 50 гектарів. Рятувальники працювали усю ніч і на 8-му ранку відзвітували, що вогонь локалізували. Поширення вогню зупинили. Рятувальники продовжують працювати до повної ліквідації пожежі. Жертв та постраждалих, на щастя, немає. І наостанок розкажу про аварію у Сумах. Вночі на розі вулиць Гагаріна та Харківська дорогу не поділили ВАЗ та Тойота. На відео з камер спостереження видно, як машини одночасно виїжджають на перехрестя і, звісно ж, стається зіткнення. На щастя, внаслідок автопригоди ніхто не постраждав, але транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень.
Водій дійшов пільної згоди та склав на місці події європротокол. В свою чергу патрульні поліцейські винесли постанову на водія автомобіля «Тойота», який проїхав перехрестя на заборонений червоний сигнал світлофору. Як бачите, в житті буває різне, та я щиро вірю, що невдовзі усі антигерої моїх історій отримують справедливе покарання. І, звісно, дуже б хотілося, щоб раптом не покарали ні в чому невинних людей.